Міністерство внутрішніх справ Румунії отримало перші чотири гелікоптери С 70М Блакхок виробництва Польщі. Про це повідомив виробник гелікоптерів, польська компанія ПЗЛМ Єлець, яка входить до складу Локхідматен. Зазначається, що ще два гелікоптери мають бути передані румунському міністерству внутрішніх справ до кінця 2023 року. Придбання гелікоптерів стало можливим завдяки програмі Європейського Союзу Vision 2020. Гелікоптери призначені для використання у пошуку і порятунку на морі та суші, гасінні пожеж, транспортуванні та медичній евакуації. Ще один гелікоптер Black Hawk, який закуплено в рамках європейського проекту Халипол, планується доставити до кінця року для використання румунською поліцією. Ці нові гелікоптери є частиною загальної угоди, згідно з якою Румунії протягом наступних чотирьох років буде поставлено 12 гелікоптерів С Black Hawk виробництва Польщі. Гелікоптери Black Hawk, які надходять до Румунії, забезпечать підвищену готовність до реагування на надзвичайні ситуації, зазначив Януш Закренки, президент і генеральний директор ПЗТ Ем Єлець. Румунія стала 18-м замовником гелікоптерів Black Hawk виробництва Польщі. Прибуття перших гелікоптерів Black Hawk до Румунії є історичною подією. Black Hawk є найбільш потужним і надійним гелікоптером для екіпажів, які виконують життєво важливі рятувальні та протипожежні місії, зауважив Деніс ГГ, віце-президент Локхед Матин для Центральної та Східної Європи. Недавно повідомлялося, що чеська ініціатива. Подарунок для Путіна збирає кошти на гелікоптер Ю Black Hawk для України. Збір коштів розпочався 17 листопада. В Україні спецпризначенці головного управління розвідки Міноборони використовують цивільну версію гелікоптера Black Hawk.